Руссює ми, а вони московити, які вкрали нашу назву, це почнемо просто з цього. І ми маємо знищити все російське на нашій території. Захист серпа і молота – це не захист української культурної спадщини, це совкадрочерство. У нас не має бути російської мови, окрім як допитувати полонених. Питання кльопаної жінки взагалі не хочу підіймати, воно дуже дискутивно навіть в наших колах. Вони ставили пам'ятники людям, які вбивали ваших предків. Купа ж пам'ятників в Україні було демонтовано, якби не зовсім законно. Не завжди український пам'ятник має бути на місці радянського. Банально, у нас є все про комуністів, є все про росіян, а про нас нема нічого. Румунія чи Болгарія, на мою думку, менше заслужили право бути членами європейської спільноти, ніж Україна. Бомбіть Америку і Україна в заложниках. Гіркін розказував, що він там зброю зберігав ще в 2014 році, бо якщо нема української культури, то й нема України, нема української держави. Вадим Позняков, дякую, що знайшов час та бажання доєднатися до нашої серії розмов. Дякую за запрошення. Почати б цю розмову. Хотів би з визначення такого загального розуміння про те, як нам треба працювати з власним минулим, з власною історією та як її загалом треба сприймати. Це доволі розлоге питання, насправді, на яке можна говорити не те, що годинами, а це можна написати, напевно, не одну дипломну роботу чи там наукову. Я можу сказати, що тішуся, що нарешті українці перестають жити за цими колоніальними наративами, що ми нарешті усвідомили, казати ми важко, можу сказати, що переважна більшість українців нарешті почала усвідомлювати себе поза контекстом великої Російської імперії, поза контекстом Совєтського Союзу, і нарешті починаємо усвідомлювати, що вони українці, що у них в культурному коді закладено не Достоєвський, Пушкін, Тургенівське Муму, Раскольнікова, Анна Кареніна, а що у нас є свої Стус, Хвильовий, Йогансен, там ще низка, що у нас є Лесь Курбас, а не Станіславський, так? Люди починають нарешті усвідомлювати, де ми, що ми, які ми взагалі є. Бо до того українець це була така, на жаль, знову-таки, українці різні. Але, скажімо так, переважна частина середньостатистичного українця жила, на жаль, навіть до повномасштабного вторгнення. Якщо до 2014 року, то, напевно, може і більшість, а до повномасштабного вторгнення суттєва частина жила все одно під такими колоніальними різноманітними наративами. І зараз якраз тільки починається процес трансформації. Тобто всі ці перейменування вулиць, демонтажі пам'ятників, встановлення якихось нових монументів, якихось нових наших українських назв — це лише початок процесу взагалі становлення української такої загальної національної ідентичності на території всієї України. Що у нас немає вже там такого, що десь там живе якась мікрогаличина, де у них українська культурна ідентичність на вищому рівні, і живе там умовний схід, де все дуже сумно, на жаль, так було, де не було українських театрів, не було української музики, якісь вулиці Леніна, Орджонікідзе, пам'ятники Леніну, Островському, Постишеву. Ми нарешті формуємо вже загальну таку національну ідентичність на всій території України, де вже не буде якоїсь різниці між Львовом і умовним Ізюмом, між умовним Ужгородом і умовним, там, нехай, Куп'янськом. Тобто це буде єдина вже країна, де одна церква. Окей, це питання церкви, я кажу за те, що не тому, що якийсь там великий церковник, а тому, що у нас церква Московського патріархату, які зараз, як би пом'якше так сказати, захламляють мозок нашим прихожанам дуже багато від заходу до сходу. Це у нас не має бути російської церкви. У нас, як би там хто б ще не казав, але у нас не має бути і російської мови, окрім як допитувати полонених. І, звісно, що якихось знаменитих російських комуністичних пам'ятників, назв вулиць, ми маємо нарешті, і ми зараз це і робимо, ми будуємо дійсно Україну і за формою, і за змістом. Бо до того це була українська держава, український прапор, український герб, але всередині можна було... Яка може бути Україна українською, якщо у нас ще 10 років тому в центрі Києва стояв пам'ятник Леніну? А у нас тут вулиці були названі честь організаторів Голодомору у Харкові. І такого ще дуже багато. Тільки зараз навіть останні вулиці Леніна в Україні перебираються, коли десь познаходилось. Тобто ми зараз знаходимося в процесі формування, остаточного вже формування української національної ідентичності на всій території України. Ми нарешті стали цим монолітом, стаємо поки що. на жаль. Але процес формування вже є, бо вже немає цієї такої роздивленості. Звісно, що там міжрегіональні якісь особливості лишилися, але це вже не те, що було там 10 чи 20 років тому. Тому, на жаль, поки ми в процесі становлення, і це процес рефлексії взагалі цієї всього становлення буде відбуватися ще дуже довго. Тобто, якщо війна стала таким каталізатором цих дій, постає питання, а чи ту ціну, яку ми зараз сплачуємо, вона відповідає тому, що ми здобуваємо? На жаль, не хотілося б платити таку ціну. Чи можемо ми платити якусь іншу ціну або іншим чином якось це здобувати? А вже все. Вже є як є. Ми не маємо, на жаль, права відступити. Зараз взагалі йде війна на знищення України. Ні, я маю на увазі, там буде ще певна там часова тяглість цих процесів і буде ще певний час сплачуватись така ціна. Чи відповідає тому, що ми там вже здобули і очікуємо здобути там в найближчим часом? На жаль, я б сказав, що ми, заплативши аж таку ціну, ми занадто навіть мало отримали. У нас досі російські колоніальні впливи доволі потужні. В головах, на жаль, в головах людей. Тобто, першочергово все ж це йде з голів. Якби в головах людей було зрозуміння, людей би це більше тригерило, то у нас уже б не було ні московської церкви, ні слухали б у нас російську музику, не заходиш там на Apple Music і Spotify, а там російські виконавці, так? Не було б тут по Києву досі, можна в Києві вийти в центрі, хоч вулиця вже перейменована, але показчики вулиця Пушкінська, так? Не було б цього всього. Тобто, такого дуже багато. Якби це людей дійсно так сильно нарешті вже затригерило, і ми б це дуже швидко все зробили. Поки що йде процес усвідомлення, процес рефлексії, вже величезна, набагато більша кількість людей це розуміє, усвідомлює. І ще дуже важливий момент, щоб дуже велика кількість людей, які є пасіонарною частиною суспільства, яким це важливо, вони в переважній більшості майже весь свій час виділяє або війні, або волонтерству. Це теж факт. Тому якби не було б зараз повномасштабного вторгнення, то я скажу, що ці питання були б вирішені набагато швидше. Бо, на жаль, я скажу так, що навіть велика кількість людей, яким допомагала по декомунізації і деколонізації в різних регіонах, вони вже загинули на цій війні. І це не одна людина, це суттєва кількість, десятками вже рахується. І десятки людей, яким нам допомагають, вони зараз обмежено можуть нам якось допомагати, тому що вони теж або просто служать в силах оборони, або зараз десь на передній лінії. Тобто тут така от ситуація, що ускладнює ці всі механізми, бо тим, кому дійсно не байдуже, ну, в переважній більшості вони зайняті або безпосередньо війною, або допомогою війни. Тобто зараз взагалі я вважаю, що не може бути людей, які не мали би хоча б якось допомагати. Якщо ти не служиш, так, то ти маєш хоча б якось допомагати. Там, допомагати збирати якісь, на якісь потреби своїх друзів. У всіх зараз друзі, родичі служать. Ну, це нормально. Допомагати, робити збори, донатити. Це обов'язково. Зараз би я хотів поговорити саме про вас, як про організацію, про проект деколонізації та визначити, чим вимірюється компетенція людей, тобто вас, котрі вимагають від органів влади демонтаж. Тому що ми ж зустрічаємо там певний супротив як від органів влади, так і від місцевих жителів, які, ну, здебільшого не розуміють. Як їм пояснити, як з ними працювати і на підставі чого у вас є певний там моральний авторитет або там певні компетенції і чим вони вимірюються? Цим процесом ми почали займатися вже років як 10, ще зносячи пам'ятники Леніну у Харкові і Харківській області. І, скажімо так, процес деколонізації ми його готували ще до початку повномасштабного вторгнення навіть. Тобто ми розуміли, що з декомунізацією має бути рано чи пізно перейти все в деколонізацію, тобто очищення від цього російського. І я навіть більше скажу, що за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення ми вже з друзями обговорювали законопроект, які би ми хотіли внести до Верховної Ради. Ну, там спілкувалися вже з певними депутатами, вже прописували певні тези, як він має бути прописаний. Тобто це все одно навіть без повномасштабного вторгнення це все вигорело. Ми, звісно, що якщо брати компетенцію, от чому той чи інший діяч підпадає, має бути перейменований, чи там демонтований, чи не має бути перейменований, чи демонтований, ми консультуємося з низкою фахових істориків, які теж займаються цією темою десятиріччями. Тобто нема такого якогось голослівного нападу на якихось постатей, все робиться доволі обґрунтовано, тому Там, де є якісь сумніви, йде доволі довга дискусія, чи варто, чи не варто. І плюс зараз якраз є ще й закон про деколонізацію, який вже набув чинності місяців 7 чи 8, наскільки я пам'ятаю. І є фахові висновки Інституту національної пам'яті, які роз'яснюють, які постаті підпадають під цього закону чи ні. А ми вже, скажімо так, дотискаємо органи місцевого самоврядування, щоб вони це зробили. Тобто є бюрократичні певні установи українські, які можуть лише там надати роз'яснення, надати рекомендації, а ми можемо, скажімо, допомогти це втілити в реальність. Тобто з цього виходить, що ви знаходитесь також і у співпраці з Українським інститутом національної пам'яті? Ну, такі, скажімо, часткові. Зараз вона є мінімальною, хоча зазвичай вона була більшою. Тому що у них зараз є своя робота теоретична, у нас робота практична. Я думаю, що коли вийдуть терміни виконання закону про деколонізацію, вже можна буде більш тісно працювати над недопрацьованими об'єктами, вулицями, пам'ятниками, яких залишиться дуже багато, як показує закон про декомунізацію, деякі речі, згідно якого досі не зроблені. Тобто зараз вони роблять своє, вони роблять теоретичні обґрунтування, хто має підпадати під дію цього закону, хто не має. Там, ми звертаємося, звісно, що періодично з листами, аби вони надали роз'яснення громадам, чому мають бути перейменовані ті чи інші вулиці, коли нас, скажімо так, відморажують або посилають куди подалі, бо такого теж дуже часто буває. Причому бувають абсолютно дикі випадки, коли там розказують, що вулиця Пушкіна не підпадає під дію закону про деколонізацію. Нещодавно була така відповідь з однієї з громад Одеської області, що вони вирішили, з кимось там проконсультувавшись, що вулиця Пушкіна не підпадає під закон про деколонізацію, і навіть про якийсь внесок про українську культуру казали. Тобто це абсолютний треш, таке періодично буває. В таких випадках ми звертаємося до інституту, або вони вже в межах своїх компетенцій теж надали роз'яснення, що якби так не може бути. А так ми загалом працюємо самі по собі в переважній більшості. Звісно, що там консультуючись з певними фахівцями в цій галузі, аби уникнути там певних неприємних моментів, щоб десь не перегнути палицю, наприклад, що теж цілком в якихось моментах могло б бути ймовірним, але ми намагаємося діяти максимально делікатно в цьому напрямку. Наскільки можливо зараз, звісно, що. А тепер я б хотів поговорити з тобою про представників, котрі, скоріш за все, вам опонують, а саме про таку спільноту, як Ukrainian Modernism, і про такого пана, як Дмитро Соловйов. В яких ви відносинах знаходитесь? Ми особисто навіть не знайомі. А як структура? Абсолютно. Тобто ви, скоріш, ви байдужі один до одного, ніж ви знаходитесь в опозиції один до одного? Ну, мені неприємні ініціативи, які періодично виникають цієї спільноти. І мені неприємна особа цього пана, я можу це відверто казати, тому що, наскільки я пам'ятаю, там були світлини вже після 2014 року з території Російської Федерації у пана Соловйова, тому в мене до нього нема питань, тому що я з такими людьми намагаюся взагалі уникати будь-яких контактів. І в мене немає питань, ну, там є певні люди, з якими він теж контактує і в дружніх стосунках, які відверто, ну, дуже специфічну прокомуністичну позицію займають. Не буду називати імен, щоб не робити їм рекламу, але мені сумно скоріше з того, що спільнота, яка могла би пропагувати одну з українських течій, архітектурних течій, модернізм – це круто, насправді, але замість того, щоб зберігати якісь, можливо, будинки від знесення, так? Замість того, щоб зберігати цікаві мозаїки без комуністичної символіки, яких дуже багато, якщо ми самі були б не проти включитися в збереження класних мозаїк на автобусних зупинках, на будівлях, але там, де нема комуністичних наративів. А там, як вони починають захищати якийсь там серб, молот, чи там в Броварях зняли, не пам'ятаю, зняли зображення російського міста, вони почали там розказувати, що це неправильно, так не має бути, щось ця мозаїка з серпомотом, її треба обов'язково захистити, оцих совєтських солдатів треба обов'язково захистити. Воно так не працює. Це, скоріше, дискредитує взагалі людей, які люблять модернізм. Це сумно, тому що в мене дуже багато людей, моїх, ну, дуже багато друзів, які люблять модернізм. І навіть, на жаль, були підписані, бо не знали, чия ця сторінка. Але через те, що він там активно захищає всю цю... Ну як, можна матюкатись тут? А якщо з цієї сторінки йде активне совкадрочерство, ну, що я можу сказати? Це сумно. Це могла б бути спільнота абсолютно дуже потужною, ідеальною для українців, які б захотіли захищати свою культурну спадщину. Але захист серпа і молота – це не захист української культурної спадщини, це совкадрочерство. А от щось захисту, справжнього захисту культурної спадщини я від цієї спільноти і не бачив. А як в такому випадку відділити ідеологічні монументи від культурних? Так, коротко, лаконічно, щоб було там зрозуміло людям, хто в цьому, ну... Є ж символіка. Тобто виключно за символікою? Плюс-мінус так. Тобто зрозуміло, що є, і я впевнений, що в деяких моментах потрібна мистецтвознавча експертиза фахівців. Але я думаю, що неважко зрозуміти, якщо барельєф, де зображений Ленін чи серп і молот, і вони активно це захищають, ну, як би так пом'якше сказати, це не ок, і тут питань взагалі не виникає. Зрозуміло, що десь в якихось творах монументального мистецтва можуть виникнути питання, а чи варто це зберігти, чи не варто, чи варто музеїфікувати, що з цим робити, може переосмислити, та в деяких моментах може це виникнути. І тут дійсно потрібна експертиза фахівців. Але різних і не зацікавлених. В такому випадку, а чи є взагалі місце там адаптації радянським монументам або там перебудови? Ну, звісно, не в той формі, що там із Леніна роблять козака, а в якихось там... Ну... Залежить від монументів. Треба дивитися. Ну, так як у нас роблять, краще так не робити. А є взагалі випадки, коли воно має місце? Я думаю, за умов грамотно... Ну, нам все одно треба буде щось робити з меморіалами пам'яті Другої світової війни. Вони в переважній більшості є совковими. І нам треба буде їх перелаштовувати, переосмислювати, робити щось адекватне. Але у нас можуть просто пофарбувати в жовто-блакитне, начепити тризуба, якісь там у Леніна вуса на обличчі намалювати, зробити з нього козака. І якби саме тому я ставлюся до цього максимально негативно. За умов роботи фахівців хорошого рівня. Це можна робити. Тоді виникають приклади з ребрендингом Батьківщини-матері, демонтажем всього цього панно про Другу світову війну. Наскільки вони коректні, наскільки вони вписуються там, в ті запити суспільства та, в принципі, держави, котрі зараз формовані? Якщо візьмемо взагалі, я просто питання кльопаної жінки взагалі не хочу підіймати, воно дуже дискутивно навіть в наших колах, скажімо, до патріотичного середовища. Моя позиція, що я взагалі вважаю, що її треба прибирати, позиція там, частини моїх друзів, що її треба залишити, ми поки це залишили на, скажімо так, ми будемо це обговорювати, коли закінчиться війна. І будемо вже з цим просто вирішувати, коли це все завершиться. Можна буде дійсно подумати довго, подискутувати, можливо, навіть роками. Це окрема тема. А ось щодо самого музею Другої світової війни, ну, якщо там було до повномасштабного вторгнення, ну, це було це місце пропаганди величі Совєтського Союзу, якщо брати оздоблення. Абсолютно на всі 100%. І якщо ми хочемо все ж таки будувати Україну, то якби зміни там необхідні. Звісно, що ці всі зображення треба музеїфікувати. Я навіть більше скажу, досі є проблема у цього музею радянської пропаганди. Тобто, скільки у нас їх, а скільки постійно у нас про них розказували, так? Але є лише ініціатива, одна приватна ініціатива на Одещині, але то окрема історія, і одна ініціатива, де Сумський, ой, господи, при Сумській обласній раді є локальний музей у місті Путивль, де звезли там, наскільки я вже кілька сотень радянських пам'ятників. Але він там фінансування мінімальне, якогось переосмислення там теж особливо нема, гідів там теж особливо нема. Тобто нам потрібен державний музей, який йде, керівництво якого призначиться Мінкультом. Цілком можливо ці експонати були вивезти з доволі далекого міста на Сумщині, куди ніхто не поїде їх дивитись, кудись може під Київ. Взяти якраз ці барельєфи звідти. І інші об'єкти, які в Києві лишились, там тих щось, Ватутіних, тут багато чого, що досі є. І щось демонтовано, що зберігається на складах, так? І все це перевести туди і зробити класний музей, класну експозицію, продавати туди квитки там, за певну нормальну суму, так? Зробити так, щоб любителі совка навіть не хотіли туди прийти. Тобто така експозиція, що аж воно відвертало. Тобто, що ось про злочини цих діячів. Про те, чому комунізм – це не ок. Не так, як зараз там на Сумщині вони стоять, просто от тут пам'ятник Петровський з такого-то села, пам'ятник Карла Маркса з такого-то села, Ленін з такого-то міста, а дійсно класний, сучасний музей. А, звісно, що на це потрібне певне фінансування, але нам би для початку зробити державний музей і перевезти хоча б кудись і сюди і позбирати. І я думаю, що за умови роботи ініціативних груп можна було б зробити все одно з якимись мінімальними витратами якусь візуалку тимчасову оформлення музею, щоб вже можна було туди водити людей, і щоб воно було концептуально, і воно було круто. Я думаю, що і багато іноземних би туристів навіть приїздило би туди. Тобто це така адаптація концентраційних таборів, як було в Німеччині? Можливо, так. Да. Щось типу такого. Тобто це було б цікаво, і це варто зробити, бо Україна, яка пережила такий жах під час радянської окупації, стільки там, і геноцид, і репресії, і депортації, чого тільки не було. Це все має бути в музеї, щоб тут показувати різні періоди, що відбувалося. А от такі от діячі, які ось прийти, показати, ось це там такий-то діяч, там Павло Постишев. Ось він один з організаторів Голодомору, але уявіть собі, вони ставили пам'ятники людям, які вбивали ваших предків. Тобто, щоб не було любові до цих діячів. Бо я скажу так, що дуже багато хто досі боїться серед людей, що якщо звести це в якийсь музей, що будуть ходити їм ще досі квіточки хтось носити. Ну, бо такі персоналії є. Я навіть більше скажу, звісно, що до нинішніх пам'ятників особливо ніхто нічого не носить, але я бачив багато квітів, на жаль, а на Байковому кладовищі біля могили одного з організаторів червоного терору. Хтось же їх туди носить. А чи коректно зараз там в акурат радикально змінювати музей Другої світової на музеї російсько-української війни? Я думаю, що вже час настав. А чому? Я думаю, що, по-перше, нам необхідно... Дивіться, у нас немає зараз музею російсько-української війни в Києві, це одна з найкращих площ. Я думаю, що все одно має бути суттєва частина в цьому музеї і під Другу світову війну, але вже з абсолютно іншою концепцією. Тобто про українців, які були у лавах усіх антинацистських сил, про українських повстанців тощо. Тобто це має бути вже не музей про українців в радянській армії, а музей про українців у антинацистському опорі. І не має бути вже там різноманітних совєтських маршалів, якихось там любові до совку. Це дуже важка робота фахівців. І я думаю, що там впродовж найближчого часу це все буде робитися, я впевнений. Зараз дійсно це на часі. Та і цей музей також частково був якби музеєм-поєднанням і російсько-української війни, і Другої світової. Бо там величезна кількість експозицій знімала якось таки ця війна. Тобто тут вже треба все доводити до ладу. Я думаю, що там працюють фахівці, я втручатися не буду, якщо вони... Я вважаю, що ось є люди, які вміють, вони мають це робити. Я цілком підтримую цю ініціативу. Да, ти частково згадав Мінкульт. Як змінилася ваша співпраця з Мінкультом після відставки Ткаченка? Я можу сказати великий плюс, що після відставки Ткаченка там нарешті відбулися певні зарушення, що запрацювали механізми виведення пам'ятників з реєстрів. Тобто нарешті там відбулися зміни, що вони виводять комуністичну символіку з реєстрів, що дозволяє демонтувати це все офіційно. Тобто купа ж пам'ятників в Україні було демонтовано, якби не зовсім законно, якщо брати от букву закону, так? Там умовний пам'ятник Пушкіну у Харкові, який демонтували ще восени 22-го, він його мав демонтувати лише нещодавно. Там і такого дуже багато. Там пам'ятник совєтському солдату в Ужгороді, та сама історія, якби... Це тоді зробили все швидше, ніж вимагав закон. Правильно все зробили, але... На жаль, через відсутність дозволів там могли навіть відкрити кримінальне провадження. Тут так само багато пам'ятників в Україні не демонтовано, тому що немає дозволів поки що від Мінкульту. І ось в Мінкульті нарешті запрацював цей механізм адекватно. Не один пам'ятник на півроку, як воно було, там, ну, на 3 місяці, так? А зараз вже ми бачимо пачки від областей, тобто там і в Черкаській області вивели з реєстру щось на 30 пам'ятників, на Волині десь щось 15, і ще в якихось областях. Воно пішло, воно нарешті зарушилося, і я сподіваюся, що найближчим часом вони з десятків перейдуть на сотні, і ми зможемо завершити ці процеси, тому що в дуже багатьох містах України та і в селах є пам'ятники, які недомонтовані рік-півтора, десь майже два, тому що нема дозволів від Мінкульту. А є рішення, є політична воля, але всі хочуть піти по закону, щоб ніхто до них не дочепився. Бо теоретично всі ці пам'ятники є пам'ятками місцевого значення, вони мають там балансову вартість, тобто якщо за великого бажання, то можна там не одну кримінальну справу відкрити проти місцевої влади за демонтаж, і всі чекають цих от дозволів. Мінкульт почав працювати швидше, але відверто кажучи, цих темпів приблизно недостатньо. А які населені пункти є прикладами успішного перейменування? Прям показові, що були. Маєш на увазі вулиці чи саме назва? В принципі, от ця загальна тенденція, коли процес деколонізації він відбувається настільки ефективно, що його прям можна прям в рамочку і всім показувати, що дивіться, як воно працює. Непогано собі проявили Вінниця і Хмельницький. Вінниця мене, до речі, Вінницька область проявила себе відверто погано, от саме місто проявило себе класно. Демонтовано, звісно, що не все, але якщо буде перейменування вулиць, то перейменовано практично все, показчики вже там змінюються, а нові назви доволі класні, тобто там Вінниця, молодці великі. І вони навіть провели ледь не першими в Україні перепоховання совєтських солдатів в центрі міста і прибрали цей меморіал. Тобто там було два меморіали. Меморіал загиблим у російсько-українській війні і там більшовикам, починаючи від 1917 року, які там були поховані. Все було проведено, все класно. Раніше, ніж там на Галичині зробили цей крок з перепохованням. З перейменуваннями дуже добре впоралися. Багато, насправді, міст себе показало доволі якісно. Київ, ну, непогано, але можна було б бути краще. Є там певні питання щодо деяких назв вулиць, по типу, якісь там з'явилися вулиці по типу португальської, я не знаю, там, яка була нагальність, і чи знає Португалія про існування цієї вулиці, і чи був хоч один португалець на цій вулиці. Ну, таке трошечки є. Є низка міст, які проявили себе гуд. Ну, Львів непогано себе проявив теж, ну, але це було, в принципі, цілком очікувано. Франківськ проявив себе, перепрошую, доволі дивно, тому що у них там з'явилось щось 10 вулиць героїв. Там героїв Бучі, героїв Харкова, героїв Чернігова, героїв ще чогось. І це вийшло, якби, ну, не дуже. Коли дуже хороша ініціатива, дуже хороший позив, дуже хороше бажання, воно перетворилося в, ну, що. Я сподіваюся, що вулиці просто там Чернігівської, Бучанської, Харківської, і це питання просто буде закрито. Бо коли, як в Харкові, так, коли вулиці були героїв Харкова, героїв Сталінграда, героїв праці, героїв ще чогось, ну воно якби тебе трошечки плутає. Таке теж буває. Ну і в принципі, напевно, проєкт деколонізації знаходиться в сприйнятті там масовим споживачем в певних таких взаємовиключних рамках. З першої точки зору, що давайте нічого не робити, ну, наше це ламати, воно там вже стоїть, нікому не заважає. А з іншої сторони, апелюючого, давайте все прям під ноль, а потім вже колись там своє побудуємо. Я розумію, що і то є крайності, але от як з ними з двома доводиться працювати і знаходити якийсь консенсус? Ну, я скажу, що людей, які там розказують, що нічого не треба прибирати, що хай стоїть і так далі, вже стало набагато менше. І воно стало менш активними, тобто це вже все ж таки меншість, переважна більшість просто намагається цієї теми зараз уникати. Це теж факт. Щодо повного демонтажу, дивлячись, про що мається на увазі. Тобто, звісно, що ми маємо демонтувати всю символіку окупаційну і музифікувати, але там буває, звісно, що хтось може десь перегнути палицю і захотіти демонтувати те, що не треба демонтувати. Це теж буває. Тобто є, звісно, саме різні крайнощі, є дуже багато людей, які ставляться негативно, але нам своє зараз робити. Тобто процес дуже важкий, і процес ускладнює насправді повномасштабне вторгнення. Він одночасно його допоміг запустити, але він і ускладнює, тому що зрозуміло, що мали би бути українські пам'ятники на місці. Не завжди. Не завжди український пам'ятник має бути на місці радянського, це теж факт. Деякі простори ми маємо звільнити від постаментів і зробити там парк, сквер, клумби, щось. Це має бути вільний простір. Не завжди треба тулити замість Пушкіна, там, Хвильового, чи замість, якщо він ще й там ніколи не був. Чи там замість умовного Лермонтова ми поставимо Йогансена, який не був ніколи в тому місті. Як там Лермонтов і Кривий Ріг, це нижче там йому пам'ятник, я не знаю. А так ось, звісно, що ми не маємо проводити бездумну заміну, але теж має бути певна концепція зі встановлення наших пам'ятників, меморіальних дошок. І навіть, скажу, до повномасштабного вторгнення у нас була така концепція по Харківській області. Ну, зрозуміло, чому вона не реалізовується. Такі концепції мають бути після кінця війни вже по всій Україні, бо у нас немає, насправді, пам'ятників дуже багатьом видатним нашим діячам, і навіть меморіальних дошок дуже часто немає. Але то окрема історія. Це просто витрати, які зараз, ну, як сказати, якщо нам не вистачає на турнікети, на дрони, ну, якби, трохи пізніше, не зараз. Тобто зараз активна, дуже серйозна фаза війни. У нас, перепрошую, під Харковом каби літають, тому, звісно, що в Харкові треба буде поставити там пам'ятник умовному Болбочану, пам'ятник там умовному Йогансену тощо, але не зараз точно. Тобто закінчиться війна, буде бум. І головне не наставити такої ж крінжової совєтщини. Це мають бути, нехай будуть творчі конкурси по 2-3 роки, нехай буде 30 варіантів, нехай буде 10 якихось мистецтвозначних експертиз, але, будь ласка, не поставте нам пам'ятник Болбочану як Леніну, чи не поставте нам пам'ятник Лесю Курбасу як, не знаю, як Пушкіну. Щось, ну, таке не вліпіть, будь ласка. Це буде, проблема в тому, що буде дуже багато, дуже великий попит, дуже великі, дуже короткі терміни і, ну, не найбільша кількість фахівців. Тому що у нас запити на створення пам'ятників були не такі активні. Тобто у нас лишилися ще старі фахівці, які ліпили Ленінів, але ми їх не будемо чіпати, тому що якщо вони будуть ліпити будь-який пам'ятник, то в них вийде все одно Ленін. Це в Києві розробило Оноре де Бальзака, який схожий на Леніна. Тому це буде дуже складна історія, бо фахівців мало, запит буде шалений, і часу у нас буде не так багато. Тому я не хочу, щоб після завершення війни, щоб всі одразу кинулися. А ми тут Бандеру ставимо, тут Петлю, тут Болбочана, тут Йогансен, тут Курбас, тут Хвильовий, тут ще щось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вийде просто оці жахливі пам'ятники якісь совєтського типажу, тому що, ну, нема стільки фахівців. І треба вже зараз навіть грамотно прописувати концепцію, а в якому регіоні, де, що в нас не вистачає, які дошки, які пам'ятники. Це теж потрібно грамотно заміна буде. І це має бути цим мав би насправді займатися Мінкульт, будемо відвертими. Вже зараз, принаймні, прописати нічого не заважає це все. Зробити програму, яку ми втілимо після перемоги, так? Там просто поставимо гриф після перемоги. Але програма вже мала б існувати. Бо насправді в Україні все настільки сумно, бо аби було розуміння. Я був одним із ініціаторів встановлення дошки Василю Барці в його рідному селі. Людина, яка написала про Голодомор, так, перша. І в його рідному селі не було йому меморіальної дошки. Це встановили там роки, може, 3-4, тому я не пам'ятаю. Тобто, от ось так. У нас не було навіть такого. І у нас ось, чи там відновлювали дошки Юрія Шевельова у Харкові. Ну як Юрія Шевельова не може бути дошки? Не було до того дошки в Харкові. І такого дуже багато. Ми, коли прописували по Харківській області, там уже по Полтавській, там дещо розробляли, ми зрозуміли, що, ну, банально у нас є все про комуністів, є все про росіян, а про нас нема нічого. Тому ми жили в такому просторі, по суті, прапор український, а оточення все, ну, не наше. Якщо казати про процес деколонізації і спробувати його розмежувати на дві компоненти – політичну і культурну, то якої буде в цьому більше? Я розумію, що виокремлювати жодний неможливо, але чогось має бути все одно більше. Та важко зараз, я зараз важко одразу, чесно кажучи, дати відповідь щодо і політичної, і культурної, але, напевно, все ж таки культурної буде більше в усіх аспектах, ніж політичної. Чому? Ну, так вийшло. Так історично склалося. Тобто, як це стосується і, ну, деколонізація просто настільки широкий процес, що все одно навіть варто завжди казати, про що саме ми говоримо. Тобто, є ще питання деколонізації, це і церковне питання, і мовне питання, і питання театрів, музики і фільмів, питання перейменування вулиць, демонтажу пам'ятників. Тобто, це, якщо брати от кожну з цих величин, Тобто, дивлячись де. Ну, загалом все одно це більш культурно. Тобто, політичний він хіба що стосується... І то навіть, якщо візьмемо церкву, то все одно скоріше культурний процес, ніж політичний. А якщо дивитись, наприклад, ребрендінгу, знову ж таки, Батьківщини-матері і те, яким чином це вдалося реалізувати, а саме через опитування в Дії, наскільки цей механізм можна імплементувати на загалом весь процес деколонізації? Ну, я сумніваюся, що це нормальне рішення взагалі було. Як би так м'якіше сказати, ми ж не опитуємо, ну, якщо це як опитувати про якість картини в галереї, ось чи є ця картина шедевром, там, чи є ця картина, не є ця картина шедевром в загальнонаціональному опитуванні в Дії. Чи, ну, на мою думку, це все ж таки більш робота компетентних фахівців. Тобто, це якби там опитували 20 років тому, чи вважаєте ви Симона Петлюра там українським якісним національним діячем, героєм України. Люди би проголосували, бо, звісно, що ні. Зараз проголосують, що так. Це робота фахівців. Це взагалі вся сфера національної пам'яті, це робота вузькопрофільних фахівців. Це, я думаю, історики, це рекламщики, до речі. Це маркетинг, насправді, тому що маємо піарити наших національних діячів. Тому що якщо ми просто приберемо з голів людей мовного Пушкіна з одного боку, з культурного чи мовного Суворова з іншого, і не замінимо в головах людей нашими персоналіями, то якби там все це і залишиться. Якось так. Тому це і робота істориків, і робота маркетологів, які мають цю роботу істориків грамотно подати широким верствам населення, щоб люди вже хотіли купувати книги, хотіли купувати мерч. Ось вчора був на виставці в Українському домі, і там була така кількість людей, що я там 10 років тому не міг би уявити, що стільки людей прийде туди подивитись на це все. Тобто головне, аби люди самі хотіли. А той механізм петицій, котрий вже зараз реалізований, він частково покриває цей запит? Частково так. Вже покриває. Тобто, але загалом зараз, якщо ми візьмемо саме сторону вулиць пам'ятників, просто окремо із цю ситуацію, то є вже зараз цей закон, якби просто його треба виконати. І все. Зробити всі умови для якісного виконання. Але якщо брати широкий взагалі процес деколонізації, це насправді неймовірно обширна тема для розмови, то тут якраз таки деколонізація буде заключатися більше в тому, аби ми доносили своїм же людям більше інформації, якісно подавали це все українцям, щоб вони знали про своє, цінували, пишалися. Тобто, щоб люди хотіли. Не те, що ось вам Бандера, умовний Бандера, ось вам Лесь Курбас, ось вам Алла Горська, ось вам Танюк, ось вам ще хтось, ось вам Параджанов. Все, пишайтеся. Ви українці, егей, молодці, слава Україні. Вдягнемо вишиванки, слава Україні. Ні, так це не працює. Маємо подати це якісно, сучасно, стильно. Або люди самі казали, так, я українець, це модно, це круто, я сам по собі, це класно. Ми пишаємося тим, що ми є українці. Ми любимо там свого сусіда, тому що ми українці. Тому що, ну, взаємостосунки між людьми краще, тому що ти поважаєш, ти пишаєшся, що ти є частиною спільноти. Вибачте, є низка країн, ті ж Сполучені Штати Америки, там біля приватних будинків дуже багатьох людей ці флагштоки з американськими прапорами. Це стосується не тільки Сполучених Штатів, а дуже багатьох країн. Люди пишаються тим, що вони є частиною своєї національної спільноти або частиною держави України, як там політичної, там умовно там кримський татарин же він теж українець, так? Що ти частина цієї української спільноти. І що ти пишаєшся не тому, що ось сало, шаровара, вишиванка і горілка. Ні. А тому що це дійсно велична нація, велична держава з історією, з класною культурою. У нас є все. Але треба людям, ну, на жаль, якраз і проблема деколонізації, що ми маємо позбавити населення наративів, що ми якісь меншовартісні, що у нас немає своїх виконавців, що нема своїх співаків, акторів, що нема своїх письменників, у нас нема своєї культури, у нас нема своєї історії. Багато що досі думає старшого покоління, якщо там поговорити відверто там, за чашкою чаю. Що ось, ось Пушкін величина, ось Достоєвський. Ну, Хвильовий непогано, звісно, але ось Достоєвський. І оце все одно є оця меншовартість. Тому Треба працювати з населенням, треба доносити, або це вже ніколи не було цієї меншовартості, що Київ чимось гірший за Москву, чи Харків чимось гірший за Санкт-Петербург, що Одеса там гірше, я навіть не знаю, за що. У нас і те міста краще, так? Я не знаю, як можна бути меншовартісним в відношенні до Росії, бо Україна це міцно. Україна – це класна країна, у нас, незважаючи на всі наші проблеми, на всі наші негаразди, на те, скільки нам все одно всього треба пройти, у нас доволі хороша держава, у нас доволі хороша нація. Ми маємо працювати, маємо позбуватися наших національних комплексів. І якщо ми позбудемося цих комплексів, нам буде набагато краще жити, набагато легше жити. А який загальний вплив символів на цю війну, ну і символізму загалом? А що саме маєш на увазі? Бо це таке теж питання дуже широке. Питанням війни дуже часто прикривають небажання змінювати всі символічні маркери, котрі вже існують. При тому навіть ті події, котрі відбуваються зараз, вони насичені символікою, символізмом, певними історичними алюзіями та відсилками. От, власне, про це. От через певну меншовартість деякі люди досі не розуміють, чому символічний простір є дуже важливим. Я не хочу, щоб ми на них рівнялися. Не хочу взагалі, щоб це звучало в якомусь позитивному контексті. Росня хуйня. Але питання в тому, що росіяни, коли вони заходять на окуповані території, вони одразу перебирають всі наші пам'ятники. Вони знесли майже всі пам'ятники жертвам Голодомору на Херсонщині. Це просто прямо якраз перед роковинами. Все позносили. Вони там знесли дошку Стусу в Донецьку, так, наскільки я пам'ятаю. Вони зносять все, що стосується України, і ставлять своє. Одразу Маріуполь загинули літеру, так. Волновасів, тільки захоплені Волновасі поставили меморіальну дошку своєму окупанту. А вулиці одразу скасовують. Зрозуміло, що це не юридично нічого не рішає, але скасовують перейменування вулиць тощо. Тобто вони моментально це роблять. Тому що вони тут будують русський мір. У нас є Україна. Вона має бути, звісно, що українська, це логічно. Бо логічно, що там у наших ворогів там вулиці на честь росіян. У Польщі – польські, в Угорщині – угорські, в Швеції – шведські, в Фінляндії – фінські, в Україні має бути українське наповнення. І зараз, коли якраз війна з цим в сенсі, війна світоглядна, війна на знищення всього українського. І якщо ми маємо знищити все російське на нашій території. Тобто кожен пам'ятник Пушкіну, кожна дошка уліця Пушкінська, кожна церква Московського патріархату – це як флагшток з російським прапором на нашій території. І якщо це не флагшток, якщо ці люди не розуміють, не усвідомлюють, це дуже сумно. Бо це і є оцей досі прояв тієї меншовартості. І цей прапор якраз треба якомога швидше вирвати і викинути, щоб його не було. Тому коли це люди не розуміють, це дуже сумно, бо насправді йде війна на знищення всього українського. І якщо ми під час війни, коли знищується все українське, толеруємо російське у нас, на мене питання до цих людей. Коли, як не під час російсько-української війни, яке йде на знищення українства взагалі як такого, прибирати російське? Коли? Це до мене самого питання до цих людей скоріше виникає. Україна у такій світовій репрезентації, вона ж сприймається ще інерційно як пострадянська країна. Що має символізувати остаточний кінець доби комунізму, соціалізму, пов'язаний з Україною, щоб вона більше ніколи з цим не асоціювалася? Та як би ми не старалися, все одно серед частини вестернів буде це сприйняття, тому що вони банально звикли, я маю на увазі старше покоління. А серед покоління нашого віку, або там більш молодих, то за умов там вступу України до Європейського Союзу, за умов певних реформ, за умови постійного культурного обміну, ніхто вже сприймати якоюсь постсовєтською країною не буде, і будуть сприймати як частину європейської великої спільноти. Я тобі навіть більше скажу, що зараз сприйняття все одно суттєво змінилося. Що оці постійний рух людей на території Євросоюзу, навпаки, дуже велика кількість європейців зараз до нас приїжджає. Хтось з волонтерською метою, там журналісти приїжджають. Є банально навіть оці воєнні туристи, Маю на увазі, що люди, які приїжджають подивитися, як живе Україна під час війни, і це все одно культурні обміни, і ми не живемо в цій бульбашці. Наші люди бувають там, європейці з західних країн бувають тут, і вже ці бар'єри якось долаються, і бачать, що тут не живуть якісь дикі люди, що тут живуть не росіяни, що тут живуть не якісь там мало росіяни, що це так, з великими ще проблемами, з комплексами, там, де дуже багато роботи, що доведеться просто, але це європейська країна. Вона, вибачте, я вважаю, мене зараз багато хто не підтримав цим, але, умовно кажучи, Румунія чи Болгарія, на мою думку, менше заслужили права бути членами європейської спільноти, ніж Україна. Вони такі самі, якщо приїхати в Румунію, це ж така сама країна постсовєтська чи Болгарія, де стоять в кожному місті пам'ятники совєтському солдату, і рівень лояльності до Росії куди вищий, але вони члени Європейського Союзу, а ми ні. І при тому у нас все розвиненіше, ніж у них. Це правда. А якщо дивитись на процес декомунізації в країнах Варшавського договору, чи можемо ми використовувати їх досвід? Чи ми самі можемо їм цей досвід вже надавати? Я скажу, що ми самі вже можемо надавати цей досвід в деяких моментах. На жаль, у нас найбільша кількість совєтських пам'ятників взагалі, напевно, не те, що... Зараз важко буде сказати, щоб не збрехати, але у нас кількість совєтських пам'ятників була ледь не така, як на території Росії. Може, чи трошки навіть і більша. Тобто, просто не буду казати, що більше, щоб зараз, може, трошечки не помилитися, але кількість вражаюча. Тобто, якщо брати на квадратний кілометр, то ми точно перші, ніде такої кількості немає. І ми не так погано, насправді, впоралися і впораємося з цим всім. І в багатьох моментах ми вже обігнали там країни, які є членами Європейського Союзу. Поїхати до Словаччини, там ще можна стільки серпів-молотів побачити в центрах міст, що не дай Бог. Я на повному серйозі. Заїжджаєш у Словаччину, серп-молот, серп-молот, серп-молот. Пам'ятники з написами «Слава руському оружію» в великих словацьких містах. Так і є. Досі там є певні об'єкти в країнах Балтії навіть. Не все завершилось. Там в Польщі досі дочищають до кінця. Але загалом, якщо брати закони, то у нас вони, напевно, найякісніше в плані декомунізації, деколонізації. На взагалі в цьому просторі. Якщо брати практику, напевно, у нас теж все найкраще. Тому що стільки роботи, скільки ми провели, так системно, так якісно не проводив ніхто. На жаль, просто нам цю нашу українську територію і загадали росіяни найбільше. Тому що хотіли перетворити український народ в російський. Тому треба було максимально попрацювати. А чи є вплив окупації та деокупації на деколонізаційні практики? По-різному. Як ці регіони реагують? Абсолютно по-різному. Буває таке, що, як приклад, Ізюма, що одразу перейменували вулицю, що ледь і вулиця Бандери з'явилась. А буває таке, що змін або нема, або вони такі собі. Тобто, загалом, нові назви вулиць частіше щось якісніше на території, які, на жаль, пережили окупацію. Це правда. Але такої прям 100% кореляції теж немає, тому що є і такі специфічні громади, де голови були кудись або зникли, або в перший час десь щось з кимось колаборували, а потім «Ой, я українець». Теж таке є. Тому 100% кореляції немає, але загалом якісніші процеси тривають. Це так. А як в такому випадку працювати з цими соціальними елементами, або ж там з представниками влади, які ці процеси гальмують? Так от і працювати. Жаль. Ось так і працювати. Плюс вже менше, ніж через місяць керівництво процесом на 3 місяці отримують обласні державні адміністрації. Тому буде цікавіше. Тобто тут вже хочуть, не хочуть, а вулиці будуть перейменовані. По пам'ятниках будуть розпорядження про демонтаж. Я думаю, що не по всіх. Тому що... Реєстри у нас совєтські теж дуже криві, які нам позалишалися в спадок, і далеко не все є. Вони дуже багато чого наставили. Тому вже зараз менше місяця лишилося органів місцевого самоврядування, а далі вже обласні адміністрації. Тобто дуже багато де затягнули, бо не захотіли брати на себе цю відповідальність. Чи існує взагалі такий процес, як деросифікація? І якщо існує, то який перебіг він має? Цікаве питання, тому що Навіть назва така була дуже дискутивна, бо, по суті, якби Русь – це ми. І тут щодо цього виникало дуже багато питань, як називатися. А саме тому ми вибрали деколонізацію, тому що все ж таки Руссю є ми, а вони московити, які вкрали нашу назву. Це почнемо просто з цього. Якщо назвати, якщо ти маєш на увазі деросіянізацію, то це, по суті, зараз те, що є, і називається деколонізацією. Тобто це, по суті, рівні поняття, просто взяли таку назву, аби позбутися оцих дискусій про те, як правильно, це по-перше. А по-друге, на жаль, багато кому не сподобається, але деколонізація – це не тільки дерусифікація, чи деросіянізація, чи демосковитізація, там їх називають нас мільйон. А й позбавлення деяких інших колоніальних впливів, бо, ну, та ж сама Угорщина на Закарпатті проявила себе не краще, ніж Росія. Це, як би так пом'якше сказати. І дуже багато хто мені так в приватних розмовах, і це люди серйозні, казали, що взагалі після дерусифікації ви привести би демодяризацію. Тому що угорці намагаються все одно публічний простір якось застовбити за собою. І назвами вулиць, і пам'ятниками. А угорці на Закарпатті були, ну, окупантами, такими ж самими, як росіяни, а іноді не менш, а й більш жорстокими. Тобто ті історії, які я читав, які я чув про те, як вони поводилися з патріотами в 39-му році, там, з вояками Карпатської України, з просвітянами, ну, така жорстокість, як десь у Бучі. Тобто, і навіть... Ну, на жаль, у нас є теж неприємні історії, нам розказують, що ми маємо за щось перед угорцями там покаятись, що ми там їх якось утискаємо. Але ми, угорці, досі як держава не покаялась за 39-й рік, за окупацію Карпатської України, за вбивства, за репресії, за червону кров тиси від українських вояків і за Корюківську трагедію на Чернігівщині. На хвилиночку, скільки людей було вбито угорцями? Дуже жорстоко. І якби це питання ніхто не поставив. Це ж не зробили навіть на німці, це зробили угорці. І це питання перед угорцями досі стоїть. На мою думку, рано чи пізно треба буде підняти. Бо якщо вони від нас хочуть якісь там класи, школи, що ми утискаємо угорськомовне населення тощо, що ми там якісь зайди нібито на Закарпатті, як деякі кажуть, ну так у нас є теж до них питання, і питання повагоміше. А чи є загальна статистика по тому, з яким темпом відбувається там перейменування, демонтаж по країні, ну, всіх елементів колоніальної спадщини? Є. Просто скажу, що вона є. Вона дуже в динаміці. Це просто обговорення займе дуже довгий період часу, і воно не буде зараз змістовним, тому що процес ще в динаміці. Є, статистика є. Вона не ідеальна. Тобто, якщо щодо пам'ятників плюс-мінус вона хороша, щодо вулиць вона така хромаючила, вона є, але статистику ми ведемо. А в який період її можна там хоча б звітно оцінити? Це там за рік, за півроку, за який період? Та раз на кілька місяців. Щодо пам'ятників, дошок, ми взагалі просто ведемо сторінку в Вікіпедії, де про кожен відомий об'єкт, випадок демонтажу ми фіксуємо інформацію і все. Тобто, якби, зрозуміло, що ми не все знаємо, не до всього ми доклали руку, ще щось. Але от всі зафіксовані випадки, тобто те, що пов'язано або з нами, або з нашими друзями, які це зробили, або десь все ж таки хтось проявив ініціативу сам, ми це все фіксуємо в Вікіпедії. Тобто є все. Звісно, що не про все ми знаємо, це неможливо. Тобто є десь ініціативи на місцях, по селах, якихось маленьких СМТ, де люди зробили самі, я їм дуже за це щиро дякую. Але, скажімо так, основну частину статистики ми ведемо, цю хронологію вона є. По вулицях там раз на кілька місяців ми оновлюємо кількість по регіонах, яка теж є. Теж можна оцінити там впродовж десь роки-півтора. Окрім того, все, що зараз російське, воно асоціюється переважно з маргінесом. Так от, чи існують якісь додаткові там соціальні там, або економічно-адміністративні санкції по відношенню до тих, хто це російське досі споживає і пропагує? Що саме маєш на увазі? Ну, от, наприклад, людина в публічному просторі в якомусь умовному часовому яру сидить і каже, а я за Росію. От я за Росію і все. Ну, тобто, ну, бити це протизаконно, як мінімум, хоча є певно моральний якийсь запит на це. А от, можливо, там економічні санкції, адміністративні. Законодавчо це регульовано, насправді. Управління російської агресії якби зараз незаконним є. Тобто навіть була історія, що жінка в Харкові сказала, що давайте дружно з росіянами, не треба їх бомбити. Там вже відкрите кримінальне провадження. Ну, до речі, жінці потрапив снаряд десь поруч біля будинку, було вікна, але все одно це не допомогло, тому що це ідеологічно. Я навіть більше скажу, неприємна історія була. Нещодавно був у Харкові, і там, коли прилетіло, збили поруч шахет, якась неадекватна жіночка кричала з вікна, що бомбіть Америку і Україна в заложниках. Так і є. Вони дійсно зараз на маргінесі. Це дійсно врегульовано законодавчо. Це можна отримати те, що треба, скажімо так. Тому... Наскільки воно дієво, це законодавство? Ну, скажімо так, дієво. Якщо це фіксувати, якщо це грамотно фіксувати, то це дієво. Ну, звісно, що є ще фізичні санкції, які ніхто не відміняв. Тому що навряд хтось буде писати заяву. Якщо ти розказував, що Путін молодець, і тобі зламали щелепу, ти не будеш писати заяву до поліції, що я говорив, що Путін молодець, тому мені розбили морду. Тому фізичні санкції теж діють, хоча ну, законні є. Ну, тут вже у кожного кожен як хоче, скажімо так. Тому що ми розуміємо, нам на цій війні дуже багато хто у нас втратив рідних, друзів, знайомих. Рідні міста, на жаль, чи села повністю розбиті. І тому я не засуджую людей, які почали, що хтось розказує, що Росія молодець, що Путін красавчик, якщо цій людині хтось зламає щелепу. Це нормальна санкція. І після цього напишу заяву в поліцію, що людина казала, що Путін молодець, щоб ще й закрили її туди. Тому маємо, що маємо. Я не засуджую, а ви молодці. Як ти для себе пояснюєш природу цієї війни? Та що найголовніше ти міг би виокремити для тих громадян, котрі намагаються відстоювати збереження колоніальних маркерів? Насправді, причина війни – бажання знищити взагалі українство як таке. Тобто, звісно, що могла би бути якась малоросійська Україна під Путіним, може навіть з українським прапором, але України б тут не було. Так як Білорусь. Нема ж, по суті, Білорусі як незалежної держави. Тобто знищення української мови, української культури, українських національних героїв. Це була б Україна без Мазепи, без Петлюри, без Хвильового навіть, який там був комуністом, без нічого. Це була б радянська, така якась подросійська Україна, максимум з Гоголем і Рєпіним, це максимум, що нам би дозволили. І повністю російськомовне, з арештованими, страченими патріотами. Це ж війна. Війна на знищення всього українського. Щоб України як такої справжньої незалежної не існувало. Тому що вона за оці роки після Революції Гідності вона почала будуватися і почала скріплятися. Тобто в умовному Харкові вже більшість людей стало за Україну. І потихеньку з'явилося молоде покоління, яке якби розуміє, а що до чого. А це вже Харків. Тобто вже все. Тобто воно пішло на схід. Тобто ті думки, які були умовно у Львові 30 років тому, вони вже почали з'являтися масово в умовному Харкові, в умовному Одесі, Миколаєві, Херсоні. Для Росії це стало небезпечно, тому що це би, скажімо так, вірус свободи від нас все одно перекинувся, там Росія би розвалилася і так далі. Тому вони пішли нас знищувати. Знищувати як націю, знищувати як державу. Українського не мало бути взагалі. І зараз це відбувається. Тобто ми зараз тут спокійно сидимо, але вони щохвилини працюють над тим, аби все-таки знищити нас. Тобто постійно зараз прилітають ракети, прилітають снаряди, криють позиції нашим хлопцям, так? Щоб знищити нас всіх. Щоб нас всіх ліквідувати, щоб України не було, і щоб всіх тих, хто любить Україну, хто бореться за щось українське, фізично ліквідувати. Тому не можна бути апологетом збереження якоїсь російської символіки, якихось пам'ятників, культурних знаків. Тобто, якщо ти під час, по суті, геноциду, це є геноцид, ось 2 роки Бучі пройшло нещодавно, ти виступаєш за збереження, але в мене є дуже велике питання до цієї людини. Вона або ворог, або ідіот. А чи можна пушити синтетично процеси українізації? Синтетично навряд. Тобто тут скоріше як квіткою поливати правильно треба. Ну, все одно, тут батогом не спрацюєш, і там якимись там фінансовими, занадто великими вливаннями не вийде. Все одно тут потрібна грамотна робота. я бачив, що все одно різниця колосальна. Тобто ось на виставку про Лугорську, скільки людей, це просто, я був шокований, скільки, всі говорять українською, неймовірна виставка, натовпи людей. Оце показник того, що українське повстає популярним. І воно ж не якимось синтетичним способом це було зроблено. Так, звісно, що держава має все одно, ми маємо шукати ці ресурси. Як би важко не було, стимулювати книговидавництво, стимулювати наші українські театри, стимулювати видавництво хоча б документальних, якихось малобюджетних фільмів, якихось короткометражок. Я розумію, що зараз мало грошей в бюджеті, але все одно, скажімо так, бюджет цивільний і бюджет військовий, вони ж не перетинаються, ми розуміємо, вони фізично не можуть перетнутися. Тому що ті гроші, які нам виділяють наші партнери, вони не можуть йти на війну, згідно домовленостей. Тому культура має плекатися нашою державою максимально. Бо якщо нема української культури, то й нема України, нема української держави. Тобто можна просто міняти прапор, якщо всі говорять на русском, ходять в русскую церковь під русскими вулицями і смотрять русські фільми і музику, як кажуть, то це Україна. Тоді це не Україна. А от дуже важливо якраз таки робити так, щоб не було цих впливів. А впливів не буде, тому що у нас буде якісне кіно, якісні книги. У нас, до речі, є це все. Потихеньку якісна музика. І не буде, звісно, що колоніальні маркери — це теж, насправді, прибрати важливо з вулиць, тому що це, як правильно, вони мітили територію, як пси, на жаль. Тому це теж треба максимально швидко прибирати. Оці як пропорції, які вони поставили ледь не на кожен будинок нам. На завершення я б хотів би проговорити таку тему, як російські лаври. Всі. Але одна з них, мені здається, вона найбільш показова, саме Святогірська, де в одному місці вони поставили і свою церкву, і свого примірник червоного терору. Це ж не випадково, що вони їх ставлять в одному місці. Святогірськ для мене завжди був таким специфічним краєм, тобто ти приїжджаєш там, і оці от московські казачки біля церкви, і сама церква була доволі специфічною, де зброя, наскільки я пам'ятаю, Гіркін розказував, що він там зброю зберігав ще в 2014 році за допомогою монахів. І пам'ятник, найбільший зараз, до речі, комуністичний пам'ятник, який є на території України. І мене вражало навіть, коли я вперше там побував, як воно може взагалі фізично поруч співіснувати. Навіть якщо б вони дійсно були священниками, а не агентурою КДБ в РяСах, то якби піднялося питання, що людина, яка була разом з Леніним, він більшовиком, а більшовики нищили церкви, і найбільший пам'ятник стоїть біля лаври. Це так якби питання дуже серйозне. Я думаю, що щось було б зроблено. Може, не було б того Артему, якби це дійсно було б просто віруючі люди, якби це були священники, якби вони не працювали там на роботі, на російського куратора, так? Ну, і не тільки на російського куратора, і де-інде вони просто заробляли, збирали гроші до місцевих бандитів, давайте будемо теж відвертими, які привозили їм гроші, що ось я бандитував, але привезу грошей, щоб мене Бог простив, так? І ось вони на цьому собі самі, ці священники, так звані, купували джипіки, будиночки, їздили до повій, смажили шашлички, ми ще розуміємо, що це для них була робота. Тому, Артем, тим паче московські священники, московські, може вони там ще квіти ходили носити. Я не здивуюся, тому що там ні ідеології якоїсь нормальної, ні розуміння абсолютно нема. Це люди московського типу, а для них твій же кат, навіть якщо б Артем їх хотів би вбити, вони б молилися в цьому пам'ятнику, тому що росіяни ще такі люди, які моляться своїм котам. Це у них нормально. Це якась така специфічна хвора нація з культом смерті, причому культом власної смерті. Як вони зараз ідуть на забій на Донбасі, просто, як коли вони брали ту ж Авдіївку, вони просто помирали пачками, а їм все одно. Вони йдуть, і наступні помирають, і наступні помирають. Так само вони можуть молитися своєму кату, для них винуватим не буде Путін. Вони будуть ще ці от вдови, а ходити квіточки пам'ятника Путіну класти, тому що от Путін. Звісно, убив моїх всіх синовів і мужа, але це Путін. От тут так само. А яка доля цього пам'ятника? А його перейменували. У нас люблять те, що таке проблематичне, просто перейменували. Тобто це Артем, але перейменований Артем. Можна йому підписати на постамент перед там, де написано Артем, що не Артем. Тоді це буде не Артем. Або і написати Іван. Наскільки це коректно в світлі того, що відбувається поза цим регіоном? На мене виліться дуже багато чого, але я завжди був виступом за демонтаж цього пам'ятника. Це там один з найбільших пам'ятників України. Це він, безумовно, він є шедевральним тощо. Але це маркер окупації. Якби це був класний пам'ятник Путіну. От суперський, шедевр конструктивізму. Найбільший, класний, чи там Гівій Моторола, от був би Моторола. От умовно візьмемо ситуацію. Через 10 років українська армія бере Донецьк. Але там стоїть в центрі Донецька величезний, біля Донбас-арена поставили, 50-метровий пам'ятник Моторолі, і в нього такий щит і меч. Красивий пам'ятник, вся Росія в колесі, найкращих скульпторів туди, дуже багато грошей. Будемо зносити пам'ятник Моторолі? Чи хай лишається, бо це шедевр? Ну тут так само, тільки просто роки інші. Дякую за розмову. Дякую.